На захисті українського народу сьогодні в Україні відзначають 7-му річницю з дня створення Національної гвардії України. Історія відновлення військового формування почалася у буремному 2014-му. Тоді до його лав почали активно вступати добровольці, ті, хто волів дати відсіч російським окупантам. Підрозділи Національної гвардії одні з перших відправлялися на війну. Якими тоді були воїни-гвардійці і що змінилося за ці роки, розкажемо у сюжеті. Історія Національної гвардії України розпочалася ще у 1991 році. Створювали її для захисту суверенітету держави. Втім, вже у 2000-му військове формування припинило своє існування. Минуло майже 15 років. І потреба відродити структуру стала нагальною, бо почалася війна. У березні 2014 року Національна гвардія формувалася у бойових умовах. Тоді до її лав активно приєднувались добровольці із самооборони Майдану. Той запал, який ми принесли з собою з Майдану, він ще досі в нас є цей запал. Нам не потрібно було нічого на той момент. Нам потрібна була тільки зброя і можливість захищати свою державу від ворога. Більше пів тисячі добровольців вирушили на полігон проходити бойовий військовий вишкіл. Там, на тренуваннях, вони й показували, на що здатні. А ті, хто впорались 4-кілометровою смугою перешкод зі стрільбою, колючим дротом та переправами через болото, чекав ось цей бордовий берет. Це не є військовий аксесуар, як фуражка там, чи шапка зимова. Даний берет треба було заробити своєю кров'ю, і знанням. Далі було створення батальйону оперативного призначення імені Героя України генерала Сергія Кульчицького. До його складу вступили 226 гвардійців. Саме вони одні із перших відправлялися на схід. Там захисники з легким на той час озброєнням давали відсіч важкій артилерії російських окупантів. У травні гвардійці вступили в бій з терористами на околицях Слов'янська, а згодом увійшли до міста, де їм вдалося захопити штаб сепаратистів та десятки тонн російського озброєння. За час існування батальйону бійці звільняли Слов'янськ, Червоний Лиман, Дебальцево, Вуглегірськ та інші гарячі точки. На жаль, у запеклих боях за 4 роки загинуло 25 військових, 113 було поранено. Батальйон імені Кульчицького існує і донині. Сьогодні на сході гвардійці невпинно продовжують боротьбу за свободу. Протягом цих 7 років значно покращився стан матеріально-технічного забезпечення, озброєння, професійна майстерність особового складу, навченість, тобто по всім показникам виросла на 100%. Зараз до лав Національної гвардії входить близько 60 тисяч військовослужбовців. Всі вони завжди приходять туди, де є гостра проблема у захисті. Це, по-перше, охорона кордонів, по-друге, це охорона громадського порядку і... Та при любих надзвичайних ситуаціях в першу чергу виходить Національна гвардія. За вірність батьківщині та захист її суверенітету понад 1500 нацгвардійців були удостоєні високих державних нагород. Тетяна Островуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда» тут.